нормально, ты чуть хоть в кадр попадаешь. Привіт, дорогі підписники та глядачі, що прийшли сюди вперше. Це канал Metal Country, з вами Медуза Горгона, і сьогодні буде невеличке відео про невеликий гурт з величезного міста Київ. Мова йде про дет-метал-гурт, що маскує соціальну проблематику міфічним епосом, переважно слов'янським. Гурт, який ненавидить жлобство і тримається позиції «будь людиною». Колектив, що обожнює тусуватися на базі «Дарк» на метро Берестейській, та після цього «Сині» з чізбургером в зубах ідуть додому. Мова йде про «Dying Grotesque». Гурт був заснований у 2019 році Вадимом у місті Бородянка, де саме і минули шкільні роки та дитинство соліста. Гурт був заснований випадково. У 2018 році Вадим почав вивчати звукорежисуру, і для роботи йому був потрібен матеріал, який він саме записував. Засновник вирішив від байди навалити шведської школи, що ми розуміємо із самих слів соліста. Далі цитата. «Тоді я мало чого тямив і нарулив, що попало, але мені зайшло, і я швиденько в фотошопі накинув лого, і почав пилити різні демки. Сам гурт налічує 4 учасників. Навалюючи важкості і добротного екстрим-вокалу, соліст та гітарист Вадим, спонукач-драмер Андрій, другий гітарист Шибай-голова Євген та навалюючий жиру у цю скажену пательню детухи бас-гітарист Володимир. Колектив цікавий своїм звучанням. Це можна зрозуміти з їх першого демо, яке вони записали у 2018 році. Але чутно, що гурт намагається переосмислювати свій саунд, трошки бере з блекухи та навіть десь є треш. Ми стараємося і будемо старатися робити нашу музику так, щоб вона була більш-менш унікальною, але не спускатися до прогресивного панку чи МДМу, заявив Вадим. Дискографія гурту налічує 1 альбом, 2 EP, 3 сінгли та 1 демо. Звісно, англійською мовою, але я відчуваю, що українську мову вони теж використовуватимуть у подальших своїх записах. Найуспішнішим продуктом гурту є повноформатний альбом Sunflower Tide. Налічує він в собі 8 пісень. В цих піснях дуже сильно видно українські мотиви та просвітлюється українська авторська та народна творчість. Як приклад, можна взяти композицію «Гриць», яка написана по мотивам пісні «Ой, не ходи Грицю» Марусі Чурай та пісні «Мавка». Мавка – персонаж з гусульської міфології. Альбом звучить смачно, жирно і під час прослуховування викликає дуже непогане відчуття. Знаєте, як це кажуть, ого, це не те, чого я очікував насправді. До речі, обкладинка альбому «Sunflower Tide» викликала суперечки, що підвищило цікавість до колективу. Б***ь. Помніш цей відос, типа? Згоні його, б***ь. Бери, тупче. Аса в камері, згоні його. Цікаві і джерела натхнення гурту. Це такі гурти, як Carnation, Maximum The Hormone, Infected і «Edge of Sanity». Останній сингл гурту «Red Alert» дуже жахливо співпав у війною на території України. Хоча трек і був про всесвіт одноіменної гри Command & Conquer Red Alert 2. На нього я і звернув увагу, коли вирішив робити огляд на цей гурт. На питання про тему війни гурт відповів мені дуже стисло, але точно. Ми ще пройдемось по тупих орках і затопчемо їх в багно на наступному альбомі. Поговоримо тепер про нагороди гурту Dying Grotesque. Dying Grotesque їздили в міні-тур Полтава, Дніпро, Запоріжжя у 2021 році. За що їх дружно пригостили пивом. І на цьому, на жаль, все. Хоча сам тур видався дуже успішним для бенду. Чекаємо на нові новини від колективу.
Що ж, на цьому все. Ставте свої вподобайки, залишайте коментарі, я їх всі обов'язково прочитаю. З вами був Медуза Горгона, спільнота Metal Country. Всі необхідні посилання ви знайдете під відео. Всім здоров'я, всім пок... Пиво, щастя, все таке. Помінутно, бля. Це пацани, у мене колінки болять, ёб твою мать. I'm so hot. Диміш. Що написано? Блять, це тільки половина. Я там, наверное, ебало на відео, будь таке, от таке. Сейчас. Ну, есть конструктор входа, как всего.